Всім привіт! З вами Ігор Сергієнко і ви на каналі Сергієнко Фішинг. Зараз покажу, який я монтаж використовую. Зараз наглядно покажу, як я вяжу і що використовую. Використовую такий фідергам, зарані нав'язаний. Тобто прив'язаний фідергам до вертлюжка і з іншої сторони у мене петля. Така заготовочка. Все, ось у мене основний шнур. Протягую я спочатку вертлюг. Потім протягую бусинку. Отбойничок який маленький. І прив'язую сам фідергам. Заготовочку цю. Так, вяжу я звичайним його таким способом. Тако раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вставляю сюди і в оцю петелечку назад. Все. І затягую. Все. Затягую. Лишнє обрізаю. І виходить у нас такий монтаж. Ось. Все, сюди цепляю кормушку. І все. Такий у нас інлайн виходить. Сюди цепляю поводок. Все. Підписуйтесь на мій канал. Обов'язково пишіть, що вам цікаво розказати, показати, іменно з таких мелких фішок. Я обов'язково буду знімати і показувати вам. Всім пока!